Пане міністре, на тлі подій в Україні та перебуваючи тут, у Ризі, за кілька сотень кілометрів від російського кордону, чи не боїтеся ви, що одного дня щось подібне може статися і в Латвії? Ні, я не думаю, адже Латвія – член НАТО та ЄС. Від початку подій в Україні та кризи в Криму НАТО доволі багато зробив для того, щоб підвищити рівень безпеки країн Балтії. Збільшився військовий контингент, кількість військової авіації. Хоча Росія також збільшила військову присутність уздовж наших кордонів. Гадаю, нам усім, і НАТО, і ЄС, потрібно серйозніше ставитися до небезпеки, яку несе із собою концепція російського світу. А досі це сприймалось несерйозно? Я думаю, нині ми якраз спостерігаємо зміну настроїв. Якщо ми порівняємо зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС і НАТО, чи навіть саміти світових лідерів на початку 2014 року з тими, які відбулися нещодавно, то побачимо, що з'явилося загальне усвідомлення того, що баланс сил порушено. Утім, нам потрібна сильніша реакція. Ці питання ми повинні обговорювати в НАТО та ЄС. Тобто нинішні пропозиції НАТО і ЄС – це неправильна стратегія? Гадаю, що підхід НАТО та ЄС правильний. З огляду надії ЄС щодо України, схоже, що шлях легкого тиску за допомогою санкцій у поєднанні з продовженням дипломатичного діалогу – це найбільш правильний у цій ситуації шлях. Найважливіше при цьому – це одностайна позиція. До речі, наша єдність стала великим сюрпризом для російської влади. Навіть якщо нам потрібно багато дискутувати, і різні міністри чи прем'єри мають відмінні погляди, найважливіше – знайти єдиний підхід. Водночас нам потрібно працювати над новою стратегією на рівні ЄС. Вона має враховувати силовий потенціал агресивної поведінки Росії і стримувати його. Це ж стосується і НАТО. Тобто санкції? У різні способи. Політика стримування може здійснюватися як за допомогою санкцій, так і завдяки необхідному політичному діалогу на важливі теми, як, наприклад, інформаційна війна чи енергетична безпека. Дуже дякую за розмову.